30 років з того знакового для літопису нашого села дня, коли за сприянням голови Глинницької сільської ради Гатиша Івана Ілліча відбулося народження дошкільного навчального закладу «Веселка». Зразу після дощу народжується веселка. Це союз між Богом і людьми. Так у Глиниці рівно 10 років тому народилася веселка і заграла різними барвами, які з кожним роком яскравіше виграють на теренах нашого села. Ви колись були на дні народження веселки, коли вона гостинно відчиняє чарівну браму, сердечно запрошує в оселю, де гомінке дитинство, диво і добро кружляють у радісному танку, і осінній день виграє літнім теплом дитячих посмішок. Святкування дня народження садочка – це традиція, яка об'єднує дітей, педагогів та батьків в один колектив, в одну сім'ю. Тож я з радістю запрошую всіх вас до нас на гостини. Помандруємо веселковими стежинами і пригадаємо, як все починалося. А починалося все з вас, дорогі мої колеги, адже саме ви – це перші люди після батьків, з яким діти проводять так багато часу. Саме ви робите величезний внесок в їхнє виховання. Ви, мої прекрасні, чарівні, добрі, хороші, бджілки-трудівниці, не переставайте пити із джерела мудрості, сіяти розумне, добре, вічне, збирати перлини досвіду, діаманти духовності, плоди творчості. Не втрачайте любові, віри, дбайте про щасливе майбутнє. Будуючи розумне, сучасне, хочеться вірити, що заклад переживе ще не одну славну дату, а ті добрі справи, які уже зроблено за ці роки, будуть справжнім скарбом для наступних поколінь педагогів. Сьогодні, як і 10 років тому, двері дитячого садочка гостинно відкрито для наших справжніх господарів закладу, наших маленьких дошкільнят. Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхни. Теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхни.
наш садок, це до школи перший крок. Дуже люблять діти в наш садок ходити, дуже люблять діти в наш садок ходити. Наш садок, тут не ставлять у куток. Наш садок, ми ідемо на урок. Тут не тільки грають, а з буку вивчають. Тут не тільки грають, а з буку вивчають. Вже чекає діточок. Наш садок, як із зерням колосок. З дітками тут грають і пісні співають. З дітками тут грають і пісні співають. Наш садок. Снік 2011 року Глинницького дошкільного навчального закладу «Веселка». Щиро вдячний всім працівникам садочка за перші кроки до знання. Випускники дитячої установи «Веселка». Випускники дитячої установи «Веселка». Випускники дитячої установи «Веселка». Випускники дитячої установи «Веселка». Випускники Глинницького ЗНО осінь тихо, мов у сні, і в цей осінній тихий день садок святкує ювілей. Ой, нема де правди, діти, було всяке серед нас. Той у групі звик шуміти, той запізнювався враз. Не спішили б одягатись, умиватись і чесатись, за столом їх слід сидіти, акуратно їсти і пити. Ліньки було нам читати і без пальців рахувати. Та про нас ви любо дбали і в усьому нас навчали. Тож вітаємо вас зі святом, зичим радості багато і слухняних діточок з ювілеєм дитсадок. Дякую.
Краще йде.